Людиноподібний робот Софія і її розробники приїхали в Україну. У Києві вони зустрілися із школярами-винахідниками, які займаються робототехнікою. Побував на зустрічі і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він поговорив з першим у світі роботом, який може адаптуватися до поведінки людей. Софія розповіла, що знає про Україну. У Києві робот спілкувалася російською мовою. Розробники планують навчити її ще кільком, включно з українською. За словами директора компанії Hanson Robotics Девіда Чена, робота Софію планують зробити громадянином світу.